вот этому лифту 40 лет. Гудит, трещит, где-то цепляет по дороге, трясется. Застарілі або взагалі завмерлі ліфти – справжній головний біль для мешканців багатоповерхівок Дніпра. У цих будинках на житломасиві «Сонячний» підйомники працюють із постійними перебоями. І користуватися ними страшно та навіть небезпечно. Люди кажуть, що місяця переплачують за незрозумілі та неякісні послуги. А ходити змушені – пішки. Останнє час у нас шквал, як говориться, застряють люди. От за цей місяць було 3 остановки. Коли їдемо в ліфті, боїшся. Остановиться, застряну, доїду або не доїду. Раніше багатоповерхівка була на балансі ЖЕКу. Колишні утримувачі роками не проводили жодного ремонту, нарікають місцеві. Аби відновити підйомник, треба замінити половину обладнання. А це чималі гроші. Тож мешканці вкотре звертаються по допомогу туди, де її отримують завжди – до громадської сили. Ми звертаємося до Загіду Геннадійовичу Краснову. Обіцяють депутати, як говориться, багато, а по факту у нас сьогодні робить один. Це стабільно, це видно, робиться. І Краснов людям вкотре допоміг. Як завжди, і у всіх районах міста – коштом власного фонду. Закупили все необхідне обладнання, підйомники відремонтували. Загід Краснов каже, систему ЖКГ у Дніпрі можна привести до ладу. Лише за умови, якщо це захоче зробити влада. Робота, яка виконується, робиться втридорога. І поки ми самі проти цього не підіймемося, поки ми не осознаємо, що... Когда течет наша крыша, у какого-то чиновника появляется дача или дорогая машина, пока мы не увидим этой связи и не восстанем против этого, у нас в городе будет такое же положение, как сейчас. Если мы хотим, чтобы у нас изменилось что-то к лучшему, то измениться мы должны вначале сами. Мы должны требовать от власти то, чего мы хотим. Мы должны понимать, это найманцы на нашей заработной плате. Громадська сила понад 15 років допомагає жителям Дніпра. Коштом власного фонду Загіда Краснова у всіх районах міста відновлюють будинки та створюють комфорт у дворах. Проте, підкреслює політик, ресурсами організації весь житловий фонд Дніпра не відремонтуєш. І це мають фінансувати коштом міського бюджету.